адміністративного штрафу всім громадянам по 51 гривень. Питання? Заперечення до проекту рішення? Зміна до поводу? Відсутні? Ставлю на голосування проект рішення Київської міської ради про розгляд справ про адміністративні правопорушення за основу і цілою. Прошу визначатися. Всі за, які не голосували, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного. І тому, як і передбачено законодавством, вона і батьки звернулися до допомоги.